Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 2 жовтня. У студії працює Олександра Балог. Далі про таке. Смерть у лікарні, незрозумілі обставини. Стан доріг, ремонт необхідний. Дотаційне село, перспективи населеного пункту. Оцінка впливу, збереження довкілля. Минулої доби бойовики 21 раз відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Від початку поточної доби тричі порушили режим тиші. Втрат серед українських військових немає. Учора ввечері окупанти з артилерії та мінометів обстріляли житловий сектор Водяного. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. Бойовики вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, 4 бойовиків минулої доби знищено та 6 поранено. Ще одна новина зі Сходу. Прикордонники зі складу об'єднаних сил зафіксували ознаки чергового використання забороненої лазерної зброї спеціального призначення на Донбасі. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Прикордонник виконував завдання зі спостереження за тимчасово окупованою територією України із метою своєчасного виявлення розвідувально-диверсійних груп терористів. Близько 17-ї години, спостерігаючи в оптичний прилад, він побачив яскравий спалах жовтого кольору із боку ворожого укріплення та відчув різкий біль в очах, заявляє ДПСУ. Військовослужбовця негайно доставили до військового шпиталю у Покровськ, де лікарі-офтальмологи оглянули травмоване око та поставили попередній діагноз – опік сітківки правого ока унаслідок ураження лазерним променем. Наразі відомо, що військовослужбовець втратив працездатність правого ока на 80%, інформує відомство. Це вже 5-й випадок використання російськими найманцями забороненої лазерної зброї спеціального призначення. Протягом 16-18 років ще 4 військовослужбовця Державної прикордонної служби України отримали подібні травмування різного ступеня важкості, наголошує прикордонна служба. Смерть у лікарні. Історія, яку досі не може зрозуміти родина чоловіка, який помер після операції в Закарпатській обласній. Потрапив туди він із травмою стегна, яку отримав під час ДТП. Дружину вже покійного запевняли, все буде добре, давали втішні прогнози. Однак через певний час чоловіка не стало. Лікарі кажуть, не витримало серце. Чому у це не вірять родичі та як вони намагалися з'ясувати всю правду? У сюжеті далі. Травматолог і мені каже: він тяжкий. Я вам не можу обіцяти нічого доброго. Зі сльозами на очах Клара Чухраля пригадує той день. Після 5-годинної операції на стегні її чоловік наступного дня вранці помер. У пояснення медиків жінка вірити відмовляється. В нього зразу почало на ранок розвиватися ниркова недостатність, печінкова недостатність, сердечна недостатність. Від чого не знаю. Серце зупинилося. Ми його, кажу, увели в штучний наркоз і в кому. Він живий, ми його реанімірували, тільки він в комі. Це були останні слова. Травму покійний отримав внаслідок ДТП, у яку потрапив із донькою. Остання ж відбулася переляком. Після аварії, пригадує, її батька лікували в Іршаві. Однак операцію провести змогли тільки в обласній лікарні в Ужгороді. Причин для хвилювання не було. Перед операцією спілкувався з батьком. Він на самопочуття не скаржився. І прогнози лікарів та аналізи теж не віщували біди. Треба було там купляти ліки, треба було купляти там пластини, треба було до операції готувалися. Були проведені всі аналізи, МРТ було, і кардіограма, все. І в середу прийняли рішення робити операцію. Лікар і анестезіолог всі запевнили, що все гаразд, все добре, важка була операція, але все пройшло нормально. Його беруть в реанімацію і ранком привезуть в палату, вже все буде добре. З'ясовувати причини смерті родина приїхала до Ужгородського відділу поліції, адже подали заяву про халатність медиків, але й тут жодних пояснень. Тільки що ми говорили з слідчим, внятної відповіді він нам не дав, от побачивши вас, він прячеться от туди. Родина також отримала ухвалу про судову медичну експертизу причин смерті. Та й в заключення цього документу не вірять. При таких справах проводиться як мінімум 2 судово-медичних експертів. Зараз він нам заявляє, що там був типа керівник, присутній. Усна заява нас не устраює. На жаль, дізнатися причини смерті чоловіка від лікарів ми не змогли. Медики від коментарів відмовляються. Поліції пояснили, що за 2 фактами відкриті кримінальні провадження стосовно ДТП та смерті чоловіка. В
водій ВАЗ не впорався з керуванням і в'їхав у КАМАЗ. Факту смерті чоловіка в Ужгороді, то за даним фактом Ужгородським відділом поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України. Там частина перша відкрита. Це є неналежне виконання професійних обов'язків. Санкція статті передбачає до 2 років позбавлення волі. Неналежне виконання службових обов'язків саме медиками. На час підготовки сюжету до ефіру рідні чоловіка повідомили, що отримали пояснення від поліції. Мовляв, впродовж місяця проведуть повторний розтин. Це при тім, що клопотання на це писали ще зо 2 тижні тому разом із заявою, а цей термін вважають задовгим. Тому радитимуться з адвокатами, аби цю процедуру пришвидшили і без пояснень, чому батько помер. Справу не покинуть. Історію Аніти Білей знає чи не кожен ужгородець. 2 роки тому дівчинка поверталася зі школи, зателефонувала мамі та розмову перервала біда. На території школи зрізували дерева і величезна тополя впала на дівчинку. Була загроза ампутації ноги та дитину вдалося врятувати. 2 роки минуло, а винні досі не покарані. Деталі у сюжеті. Вже більше години під кабінетом судді сидить постраждала Аніта Білей, її мама та захисник. Трохи далі 2 підозрюваних у справі. А суддя каже, нема вільних залів у суді, треба чекати. Через якийсь час залу таки знаходять. Судове засідання розпочато. Двоє підозрюваних – працівники товариства «Агромікс». Вони здійснювали вирубку дерев. Їх притягують до кримінальної відповідальності за статтею 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. Під час допиту прокурора кажуть, вину визнають, однак наполягають, засоби безпеки не порушували. Огородили все, як має бути. Директор провірив і дав дозвіл на виконання робіт. Хто перевіряв з самого початку, чи вони натягнуті ті стрічки, виставлені? Начальник безпосередньо. Тобто, я так розумію, ваш директор показує на підприємство. Чому згідно протоколу до місця події немає стрічок комісії? Ну, чесно говоря, я не знаю. Стрічки були. Допитав суд і постраждалу Аніту. Дівчинка вкотре згадала той листопад, який повністю змінив її життя. Момент, до якого моменту ви пам'ятаєте? Ну, я лише пам'ятаю, як я завернула за угол, за забор. За забор, далі ви нічого не пам'ятаєте? Нічого. До того моменту, що ви пам'ятаєте, чи ви, ну, як ви йшли до углу забору вказаної школи, чи ви бачили десь сигнальні стрічки, бачили комусь? Ні. Мені дозволяв той тип, указала, що дерево буде падати в сторону озера. Там не було ні загороджено, нічого. Нагадаємо, 2 роки тому Аніта Білей поверталася додому зі школи, розмовляла по телефону з мамою та розмову обірвала біда. На дитину впала тополя. Тоді дівчинку врятували від ампутації ноги і вже 28 операцій вона перенесла для того, аби знову стати на ноги та піти. Обрізку дерев проводили на території школи працівники товариства «Агромікс». Свого часу вони оплачували дитині лікування, оренду житла, оскільки мама не працює. Нині живе сім'я Білей за гроші, які для них збирають волонтери. Вони обіцяли мені, що будуть допомагати, і рік пройшов, вони нічого не допомагають. Ми тепер приїхали з Києва в суботу, зробили їй ангіо-КТ, сказали, що операція переноситься, тому що досить ризиковано лізти в судини. Допоки не буде операція, ще невідомо коли, про витяжку кісточки і пересадка судин, вона не зможе ходити в школу. Представник підприємства переконує, готові платити за лікування, однак останній рік мама не зверталася. У нас є домовленість. Як тільки якась є медична програма, яку треба фінансувати, товариство від цього не відмовляється. І щоб до нас зверталися, ми будемо оплачувати це. Тобто жінка не зверталася з проханням допомогти їй з оплатою квартири? Так. Не зверталася? Ні. З масажами басейну теж не зверталася? Вона зверталася з такою аналогічною заявою, як ви заявляєте, до міського голови. Однак пані Оксана заперечує слова адвоката. Що стосується судового процесу, то вже 2-й рік винні не покарані. І на судовому засіданні суд прийняв рішення взяти перерву, цього разу на 2 дні.
Народні депутати та громадськість закликали президента України допомогти зі звільненням незаконно ув'язненого в Єгипті Едварда Чікоша. У понеділок, 1 жовтня, відбулася прес-конференція, присвячена звільненню незаконно ув'язненого Едварда Чікоша. Нардепи Роберт Горват та Ірина Суслова, а також журналіст Роман Бучкала розповіли про нещодавну поїздку до Єгипта та зустрічі з Едвардом Чікошем. За переконанням журналіста Бучкали, на Чікоша навішали революційних кліше і засудили без права на апеляцію. На час його затримання в Єгипті відбувалася зміна влади. Правити країною стали брати-мусульмани. Вони тиснули на іноземних інвесторів. Тодішнє гасло країни звучало «Єгипет для єгиптян». Ймовірніше, у когось з'явилося бажання забрати бізнес, яким займався Едвард, та перерозподілити його, припустив Бочкала. У свою чергу Роберт Горват додав, що після того, як ісламістський рух брати-мусульмани втратив владу в Єгипті, президенти країн, громадяни яких були ув'язнені в цій країні, звернулися до свого єгипетського колеги, і всі в'язні іноземці поїхали додому. Є указ президента Єгипта номер 140, згідно з яким можлива передача засуджених осіб. Саме за таким указом повернулись вищезгадані іноземці. Тут ми теж можемо домовитися, але ці домовленості мають бути на найвищому рівні між президентами, підкреслив Горват. Із 2 жовтня в Україні від 5 до 20% підвищилася вартість алкогольних напоїв в результаті підняття мінімальних роздрібних цін. Згідно з постановою уряду, мінімальні оптово-відпускні ціни на горілку підвищені з розрахунку на літр чистого спирту на 19,5% або на 52 гривні 33 копійки до 321 гривні. Роздрібні на 12,4% або на 49 гривень 24 копійки до 447 гривень. Таким чином, півлітра горілки подорожчає до 89 гривень 4 копійок проти 79 гривень 55 копійок до подорожчання. А пляшка сухого вина обійдеться в 42 гривні. Кріплені вина та вермути подорожчають до 49 гривень за пляшку або на 8,9%. Пляшка шампанського виросте на 12,4% в ціні до 89 гривень. В Ужгороді з 1 жовтня дорожчає вода. Про це повідомляється на сайті КП «Водоканал» місто Ужгород. Згідно із законом України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, це є орган, який відповідно до покладених на нього завдань установлює тарифи на комунальні послуги для суб'єктів природних монополій та суб'єктів господарювання на суміжних ринках. Тож, постановою НКРКП від 18 вересня 2018 року встановлено тарифи на централізоване водопостачання 16 гривень 20 копійок за куб з ПДВ. На централізоване водовідведення 8 гривень 78 копійок за куб з ПДВ. А на послуги холодного постачання води та водовідведення із використанням внутрішньобудинкових мереж централізованого постачання холодної води 16 гривень 96 копійок за куб з ПДВ, централізованого водовідведення 9 гривень 19 копійок за куб з ПДВ. Поданий урядом проект бюджету на наступний рік передбачає підвищення тарифів, поглиблення бідності та боргової залежності, а тому має бути кардинально переглянутий. Про це заявила Юлія Тимошенко під час засідання Погоджувальної ради голів парламентських комітетів та фракцій. За її словами, пропонований урядом проект взагалі не передбачає розвиток. На утримання тюрем, наприклад, виділяється вдвічі більше, ніж на наукові дослідження НАН України. Також кошторис на 2019 рік залишає в тіні 592 мільярди гривень, не виведених в дохідну частину. Натомість фракція «Батьківщина» підготувала цілий комплекс пропозицій до проекту державного бюджету на наступний рік, ухвалення якого дозволить не підвищувати тарифи, а також виплачувати людям гідні зарплати і пенсії. Про це Юлія Тимошенко заявила під час виступу із трибуни Верховної Ради. Благоустрій Мукачева – одвічна проблема, яка хвилює не тільки місцевих, але й гостей міста, що позиціонує себе як європейське. Щороку на дороги витрачаються чималі кошти, проте куди їх спрямовують, мукачевці кажуть, що не бачать. Детальніше у сюжеті моїх колег. Питання благоустрою Мукачева – одне з найболючіших та найважливіших для жителів міста. На нього витрачаються щороку чимало коштів. До прикладу, ця цифра цього року, за словами депутатів міської ради, сягає 60 мільйонів гривень. Проте, куди витрачаються ці гроші, громада не знає. Зовсім не європейського рівня дороги. А де мої дороги? Нема доріг. Чимало вулиць потребують у місті Мукачеві капітального ремонту. Також є й ділянки, де ремонт розпочався і не завершується досить довго. Підрядники з об'єктів просто зникли, так і не довівши реконструкцію до завершення. Ну, не
закінчили, отож приїдуть, пороблять, та й поїдуть. А де вони, хто знає. Була рівненька дорога десь місяць тому назад, а далі почали копати. Заклякло на одному місці. Першим, що бачать мукачівці і гості міста, виходячи із залізничного вокзалу, дороги, які вкриті ямами та вибоїнами. Це, у свою чергу, ускладнює рух автомобілів та пішоходів, особливо з валізами. Я думаю, що площа хоча б поміняти це покриття потрібно. Також чималої уваги потребує центральна частина міста, до прикладу, вулиця Габермана. Люди обурюються, кажуть, щоразу після проїзду автівок по цій вулиці бруківка, якою встелена дорога, вилітає, утворюючи ями. Взагалі десь 2-3 роки не ремонтується та яма. По одному камені вилітає. Якщо вовремя ремонтувати, закладувати, то воно буде держати. Один-два, за ним, бо, допустимо, проїжджає машина, вилітає третій, четвертий і так далі. Щодо ситуації саме на вулиці Габермана нам дав коментар начальник Мукачівського управління міського господарства В'ячеслав Гасенець. Після звернення журналістів пообіцяв з'ясувати ситуацію. Я дав комару зпорядження, щоб в терміновому порядку то заклали, там оті Габермани. Я вже провірив, я приїжджав спеціально. Так що кожен цей термін буде все зроблено. То ще будуть приводити до ладу у Мукачеві, решту проблемних вулиць покаже час. Жителі ж міста сподіваються, що їхні кошти, гроші платників податків використовуватимуться ефективно. В Ужгородському районі підрядники завершують ремонт двох автомобільних доріг районного значення – Тиглош-Хрускі-Геївці, Малі-Геївці та об'їзд села Кам'янеця. На першому автошляху проводиться капітальний ремонт, на іншому – поточний середній. Суцільний асфальт тут, до речі, не прокладали вже кілька десятків років, тільки періодично латали ями. Джерело фінансування в обох випадках – дорожній фонд. Черги на КПП «Ужгород» – більше 200 вантажівок перед пунктом пропуску. Минулого тижня у ДФС вже повідомляли, що на КПП «Ужгород» та «Тиса» обмежать рух автомобілів. А роблять це через встановлення у пунктах скануючих систем та вагових комплексів. Поблизу угорського міста Вашарошнамень 29 вересня поліція затримала вантажний мікроавтобус «Мерседес», який перевозив контрабандний товар на суму понад 175 мільйонів форентів. До того ж, під час опрацювання документів встановили, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу теж підроблене. А у багажному відсіку машини виявили 156,5 тисяч пачок цигарок. Затримані знаходяться під вартою, автомобіль на штрафмайданчику. Поблизу кордону неподалік Мирчи, що на Великоберезнянщині, затримали 10 нелегалів. Прикордонний наряд зафіксував факт незаконної міграції 8 чоловіків та 2 жінок-іноземців. Наразі їх помістили у відділ тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Із початку 2018 року закарпатські патрульні зловили 1000 п'яних водіїв. Найбільше на Тячівщині – 124 випадки. За 9 місяців працівники поліції Закарпатської області склали 1000 протоколів за керування автомобілями особами, які перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Також більше 100 протоколів склали на Іршавщині, Хущині, Ужгородщині та Берегівщині. Найменше ж п'яних водіїв задокументували у Воловецькому районі. На Закарпатті є чимало дотаційних населених пунктів, і в більшості з них перспективи невтішні, адже бюджети цих сіл ледь покривають заробітні плати працівників сільрад. Однак є і такі, що за мізерних надходжень можуть непогано розвиватися. Яна Шершундалі про перспективне село на Виноградівщині. Цією вулицею ще донедавна неможливо було проїхати. Ями просто вражали своїми розмірами. Капітально ремонтувати дорогу було ні з чого. Село дотаційне і бюджет не дозволяв спрямовувати кошти на розвиток інфраструктури. Цей населений пункт знаходиться осторонь від траси, а для таких не часто знаходяться кошти в обласному та районному бюджетах. Однак Матієву пощастило, гроші таки виділили. Нам виділили з районного бюджету, це повністю тоді 1,5 мільйона гривень. В минулому році виділили з обласного бюджету. Я ходила до москаля Геннадія Геннадійовича, просила, виділили 302 тисячі гривень. Із району я отримала 70 і ми ще мали свої 92 тисячі. До кінця цього року в селі мають відремонтувати ще одну ділянку дороги при в'їзді до населеного пункту, адже тут ситуація також незадовільна. Проектно-кошторисна документація, зі слів Еріки Ворю, вже готова. Крім того, цьогоріч з районного бюджету було виділено кошти на ремонт будівлі сільської ради. На перекриття даху адмінбудинку ми отримали тоді 199 тисяч гривень і на внутрішні ремонти наші.
І з цього ми зробили красивий, нормальний ремонт. Так що вже можемо спокійно тут розписувати молодих. Окрім того, в липні на сесії Виноградівської районної ради було виділено 300 тисяч гривень на заміну системи опалення в місцевому ДНЗ. І це ще не все. На території цього населеного пункту зводять новий садок. Зводять його за сприяння греко-католицької єпархії і за угорські кошти. Проте, незалежно від віросповідання та етнічної приналежності, навчатися зможуть усі діти. Зі слів сільського голови, потреба появи ще одного ДНЗ стояла гостро, оскільки дітей в селі побільшало і місцевий садок був переповнений. Здати в експлуатацію навчальний заклад планують до кінця цього року. Проблему охорони природного середовища в контексті нового закону України про оцінку впливу на довкілля обговорили на брифінгу із журналістами представники департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА. Мої колеги теж були на цьому заході, тому далі детальніше. Щоб контролювати ступінь забруднення довкілля, ще в грудні торік в Україні набув чинності закон про оцінку впливу на довкілля. За поточний рік департамент екології Закарпатської ОДА отримав 30 повідомлень про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. 10 з них екологи відхилили через невідповідність до нормативно-правових актів. За трьома вже є висновки на видобування питної води Ужгородському водоканалу, Виноградівському ВУ ЖКХ та ДП «Укргазвидобування». Вони всі пройшли процедуру ОВД, повністю пройшли громадські слухання, зауважень з боку громадськості не було. Серед підприємств, які повинні звітувати про планову діяльність, громадські обговорення та, власне, підготовку висновку про вплив на довкілля, масштабні заводи та підприємства. А роль громадськості, згідно цього закону, в цих обговореннях куди більша, аніж раніше. Близько 20 суб'єктів господарювання вже звернулися до Мінекології щодо проведення обліку впливу на довкілля. І це ті питання, які найбільш гостро критикували краяни. Це, як правило, планована діяльність, яка викликає неоднозначну реакцію у населення області. Це будівництво вітрогенераторів, це будівництво міні-ГЕСів, які мають деякі, скажімо, протиріччя. Та за правами не варто забувати і про обов'язки. Одна з найбільших екологічних проблем краю досі є спалювання сухостою та сміття. Але зарадити цьому питанню важко, штрафи надто мізерні, це навіть якщо вдалося довести причетність винного до спалювання трави. Що робити, практично неможливо. Це скоріше виняток, ніж правило. Ми подавали пропозиції для законодавчого урегулювання цієї проблеми. Відповідально за підпал сухостою на якійсь земельній ділянці повинен нести власник. Якщо є власник і він доглядає за своєю земельною ділянкою, у нього сухостою на землі, на тій земельній ділянці не буде. Станом на 1 жовтня рятувальники ліквідовували 703 пожежі в екосистемах, а загальна площа знищеної сухої трави, черників та сміття перевищує 759 гектарів. Варто наголосити, що в цих пожежах неодноразово страждали флора та фауна, що вже казати про неодноразові травмування та загибель самих паліїв. Наскільки важливе перше враження, знають на Перечинщині в селі Турі-Ремети. Там при в'їзді до населеного пункту розміщений рекреаційний пункт «Чайник». Свою назву він отримав недарма, оскільки на його території справді є чайник. Чим він цікавий для туристів і яку роль виконує, розкажуть наші журналісти. Чи не в кожному населеному пункті на Закарпатті є своя родзинка? У селі Турі-Ремети, що на Перечинщині, одним з таких об'єктів є ось цей чайник при в'їзді у населений пункт. Окрім того, що він гарний, він ще й виконує роль джерела. Цей чайник встановили ще у 70-х роках минулого століття, приурочивши до Олімпіади 80-го року. Це та ще кілька джерел у краї оформили у вигляді посуду. Цей об'єкт чи не єдиний, що зберігся. Доволі довгий час він був своєрідною фотозоною. Сюди приходили фотографуватися на весілля. Окрім того, випускники місцевої школи зустрічали світанок саме тут. Поступово про нього забували. Однак небайдужі жителі села вирішили взяти ініціативу у свої руки. Наші активісти, жителі села Іван Скубенич, Ярчич Петро і Едуард Воронч вирішили відновити цю родзинку. Вони взялися і ремонтували даний чайник і розфарбили його. У часи Революції Гідності він був жовто-блакитним. У 2016 році отримав більш столовий орнамент – рошок. Цього року також скреативили і розмалювали чайник як глобус. Тепер, окрім того, що водички можна буде попити, ще й трохи географію підучити.
Проте це вже після того, як на карту нанесуть усі країни. До речі, кілька років джерело не функціонувало через замулення, проте і цю проблему місцеві жителі вирішили. Наразі ж воно не діє у зв'язку з ремонтними роботами, проте щойно їх завершать, подачу води обіцяють відновити. Більше того, зважаючи на те, що неподалік є унікальне джерело з іонами срібла, через що вода довго може зберігатися і не псуватися, є у планах провести лабораторне дослідження і визначити, чи є іони цінного металу і в цьому джерелі. Рядом є теж джерело, зроблена експертиза, і там дуже високий вміст срібла у воді. Хочемо зробити експертизу цієї води, можливо, і вона буде якісна. Тож, можливо, невдовзі на одне цінне джерело в нашому краї побільшає. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі середи, дізнайтеся далі. Освячення Христа, День села, нове обладнання, амбулаторія у Вишкові. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.